Запоріжжя розквітає щорічно. Працівники комунального підприємства Титан оновлюють клумби в скверах і парках, а також вазони в центральній частині міста. І початку цього сезону вже висадили 4 тисячі квітів у парку перемоги, тисячу на каскаді фонтанів Райдуга в планах озеленення парку металургів. Втім, фахівці рекомендують насолоджуватися цією красою вже після карантину. Петунья, Катарантус, сальвия, Тагеттис, Пеларгония, Лабелия. Мы стараемся для наших горожан сделать уют красиво, чтобы пришел человек. Да, карантин существует, но он же и пройдет. И люди выйдут все-таки, будут ходить гулять по нашим красивым паркам. Я думаю, что своего рода сейчас нет людей в парке, и мы спокойно можем высаживать.